Напередодні святкування Рож ха-Шана діти та учні ліцею Хабад Одеса готуються до зустрічі Нового року, який цьогоріч починається увечері 2 жовтня та закінчується ввечері 4 жовтня. Всі в Рож ха-Шана йдуть до моря чи річки. Ми робимо це на Рош ха-Шана. Ми зі всією громадою, зі всіми дітьми підемо ми йдемо на море. Нам пощастило, ми живемо в Одесі. Якщо моря немає, немає ніякої річки, озера, то роблять хоча б акваріум, як у нас там рибка стоїть, і підходять. І так лиш детально перевод – це як очищення. Ми очищаємося. А щоб дітям було наглядно, ми їм показуємо, що ми витрушуємо кармани, куртки, і ми кажемо, що всі крошки, все погано, це ми робимо чуву. Ми кажемо, більше цього не буде, і починаємо новий рік вже з добрими справами. Ми микаємо яблуко в меч, щоб був сладкий рік. Ще в нас незвичайна хала, вона кругла, зазвичай вона така довга, а тут кругла, тому що це символ, що наш рік круглий. Гранат, там дуже багато зернишок, навіть є таке повір'я, можете порахувати, що їх 316, як заповіді в Торі. І ми теж кажемо, що наших добрих справ буде так же багато, як зерен гранату. Всевышний в Рош ха-Шана, как мы в этот Новый год, он делает суд. И в конце суда, в конец этого дня, он как выписывает выговор, что будет с человеком весь этот год. Поэтому один другому желаю не просто с Новым годом, а чтобы была хорошая запись, чтобы эта запись была прикреплена Всевышней печатью, чтобы она никак не изменялась. В среду вечером будет большое мероприятие общины, все вместе будет большая трапеза, вся община вместе соберется, как встречать немножко Новый год. Следующее утро едут молитва в синагоге, потом трубление в шофар. Шафар – це рог барана, ми слухаємо трублення в шафар. Це нашу душу кожної людини повинна пробудити любов до Всевишнього, трепет. Маленькі діти лише смакували яблука з медом та вчилися сурмити в шафар. Учні ліцею Хабад Одеса готували яблуко, яке з'їдять саме на Рош ха-Шана. Ми спочатку його почистили, зробили тут дірочку. Ми туди вставили горішки, сахар, ізюм, то, що забажає. Потім ми взяли шматочок тіста та обклеїли вокруг яблука. Обмазали яйцем та посипали корицею, сахаром, знову як хто забажає. Тому це яблуко вийде дуже солодким. Коли я прийшов до цієї школи, мені було трошки незвично надягати кіпу, надягати тфілін, ходити в кіпі, молитися кожного ранку, але зараз я все це роблю, і я відчуваю, що євреї – це одна велика дружна родина, які допомагають друг другу. Наш ліцей Хабад працює вже 25 років. Сьогодні з углубленням на євреї, з углубленням на традиції. Сьогодні у нас десь 150 учнів знаходяться тут. До війни було 50 тисяч євреїв. Наверняка, как статистически, как уехали отсюда много людей, так и уехали наверняка много евреев, тоже, к сожалению, уехало. Школа чуть-чуть меньше стала, но все равно пока еще много евреев есть, наверняка 20 тысяч евреев есть точно в Одессе.
Ми розказуємо дітям, і приходять батьки дітей, і хтось питає, хтось каже, я там знаю тільки мацу, я знаю тільки те, і багато-багато роботи робить громада, щоб всі знали, щоб вже в нас в Одесі вже багато людей, не євреїв, теж знають традиції, свята, і це дуже класно. Главная атрибутика праздника – это веселье, потому что мы знаем, что будет хороший выговор, будет хороший год, и сладкий год, и будет год победы над светом над зла, и будет тихое небо над головой. Лешана това тикатев ветихатем.